Вулиця Інститутська, 18 – одна із п'яти філій Управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Саме тут приймають документи на отримання житлових субсидій, а потім видають відповідні повідомлення із розрахунками. Черга чимала, містяни кажуть, на омріяну державну допомогу чекають місяцями. З квітня я подала в кінці місяця субсидії. Вже 7 місяців буде, як в мене ще немає довідки. Кожен тиждень приходжу 2-3 рази на неділю, говорять 10-го, 15-го, 20-го. Як це вияснити і до кого звертатися, і що кому казати? Черги бачите, ви самі які бачите, які черги тут, а ужасні черги. Це треба все кидати, приходити, бо ж треба добитися цієї субсидії. Доходи малі, чоловік на пенсії, я на пенсії, чоловік дуже боліє, 3 інсульти переніс. Мене звідси послали за справкою, що в мене дивіденди на заводі. А я поїхав на завод, а на заводі кажуть, що ми таких справок не даємо. Є на тої комп'ютери, і в них дивляться, де я працював, і що, і хай собі знімають про заробітну плату. Я подала в вересні місяці документи, в середині вересня. По сьогоднішній день я вже скільки хочу, ходжу, субсидії немає. Вони кажуть, платіть гроші так, як є. Ну а на що ж та субсидія, якщо платити гроші так, як є? Це ж великі ж суми за газ платити. У мене свій дім, мені треба платити за котел. У мене газу дуже багато уходить. І субсидії не дають. Соціальні працівники тільки розводять руками, запевняють, роблять усе можливе і неможливе. Від минулого року кількість заявників зросла майже у 5. На сьогоднішній день нас більше 20 тисяч звернень і опрацювати по всіх громадських приймальнях, а спеціалістів нас мало. Нам спеціалістів ніхто не додав, тільки дають нам допомогу на громадські роботи. Хоча вони вже з 2 грудня вони вже теж не будуть працювати. І ми своїми силами маємо впоратися та зробити. Нас катастрофічно не вистачає фахівців для призначення субсидії. Катастрофічно. Тому працюють люди і в суботу, і в неділю. В обідні перерви, зрозуміло, і працюють допізна, до вечора. А ще процес отримання субсидій значно гальмують нестикування чи помилки у документах. Тоді заявник мусить бігати іншими установами, аби довести таки своє право на соцдопомогу. Якщо по заяві і декларації є спірні питання, ми тоді визванюємо і даємо повторно. Спірні питання випадають якому? Є такі підприємства, які заявник має пай, і по Державній фіскальній службі пай не показується. Значить, підприємство не відчиталося чи якась причина. Тоді ми дзвонимо, щоб вони приносили нам довідку про пай, про отриманий пай за мінусом податку з фізичних осіб. Так само є спірні питання по ідентифікаційних кодах, по прізвищах, по ім'ях. Крім того, з кожним підвищенням тарифів потрібно проводити перерахунки. Підняли ціни на електроенергію, треба перерахунки робити. Зараз прийнята постанова про коригуючі коефіцієнти для розрахунку розміру витрат теплової енергії, електричної енергії, природного газу. Теж треба перерахунки. З 1 жовтня теж треба перерахунки. І управління соцзахисту, тобто крім такої роботи, яка пов'язана з прийомом документів, призначенням, це надзвичайно копітка робота. Крім цього, треба ще перерахунки робити. Отже, є проблема, немає винуватих. Доки подоляни нервуються в чергах, а соціальні працівники намагаються опрацювати тонни паперів, профільний міністр запевняє, що держава спростила життя українців. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.